Андрій Гурин зацікавився гусаками після того, як почув історію циркача, дресирувальника подібного птаха. Він почав збирати факти про гусаків і здивувався, дізнавшись, що вони можуть жити 20 років і дуже кмітливі. Тоді Гурин вирішив будь-що мати собі такого друга. А щоб було цікавіше, сам висадив його з яйця в інкубаторі. Так на світ з'явився гусак на ім'я Харвестер. Андрій став для нього татом і мамою. Готував, купав та вкладав спати. А ще дресирував. За півроку птах навчився виконувати команди лежати та обіймашки. У планах – навчити гусака танцювати, давати лапу та літати. На все про все Андрій має ще років 20. Інколи друзів обирають.